У нашому місті розпочалося будівництво доволі великого об'єкту, а це магазину АТБ по вулиці Хмельницького біля центрального ринку міста Долина. Нас цікавить питання підключення до інженерних мереж такого великого об'єкту. Ми сьогодні зібралися на робочу нараду, на якій обговоримо основні питання щодо цього будівництва. Ми зібрали представників інженерних служб міста, представників виконавців робіт, міського голову і в відділі містобудування та архітектури обговоримо основні моменти щодо даного об'єкту.